Добрый вечер, дорогие наши любимые телезрители! Сегодня в прямом эфире работает Центр ясновидения и целительства «Молодильное яблоко». Добрий вечір, співрозмовники! Бойові шамани, маги, гадалки та відуни. Та Медведчук. You suck. Поїхали! За різними джерелами, нині на Росії близько 800 тисяч практикуючих магів, чаклунів та ворожок. Майже стільки, скільки працюючих лікарів. Можете собі уявити, наскільки розвинуте суспільство, що вони між лікарями та гадалками обирають частенько гадалок. Обсяг відомого ринку окультних продуктів на Російській Федерації до пандемії становив близько 500 мільйонів доларів. Під час пандемії він в декілька разів виріс. Добрий вечір. Візьміть сьогодні по яблуку, ми зарядимо вам на здоров'я, на любов, на удачу. Ціна реальної поважної магії коливається від сотень до мільйонів доларів. Дочка губернатора Пензи Бачкарьова розповіла, що в один із чергових ритуалів вона вклала 16 мільйонів рублів. Керівник Лукойла Суботов навіть вмер від шаманського обряду лікування. Суботін лічив похмілля у шамана Майкла. Шаман зі звучною фамілією Піндюрін, видно, щось йому впіндюрив не те. Шкода, що поки що не всі політичні діячі долучилися до лікування у цього шамана. Губернатор Белгорода, член Совета Федерації, знайомив Путіна з православними старцями. Цю ініціативу підхопив Медведчук. 2 роки тому він навіть привозив шамана з Амазонії, котрий провів обряд для Путіна, на якому сказали, що Медведчук буде президентом України. Але долучення Путіна до шаманізму відбулося набагато раніше. Ще в 2003 році Путін користувався провидцем штатним із КГБ. Без перебільшення існував такий собі Георгій Георгійович Рогозін. В основі їх лежали, на наш взгляд, по нашим поняттям, лежали астрологічні схеми. Котрий створив навколо президента Путіна цілу школу магії. Вот тот же Георгий Георгиевич Рогозин, это, он ведь в КГБ занимался как раз вот этими оккультными науками всякими, экстрасенсами там и так далее. На повному серйозі цей товариш розповідав Путіну, яким чином треба себе вести, щоб не порушувати ментальні закони КГБ. У 2014 році цей шаман відправився в пекло. З тих пір його місце зайняв Тувінець, Оленевод, а по сумісництву ще й очільник Міністерства нападу Російської Федерації Шойгу. Він має такий же схиблений світогляд і спілкується з алтайськими шаманами. В Бочаровому руч'є Путін разом з Шойгу приймають ванни із крові пантів моралів. Тут немає вигадки, морал – це великий благородний олень, котрому відпилюють живодерницько роги і з крові роблять ванни для Путіна. Обряд омивання в крові моралів перекочував до Путіна від його попередника, ідейного та ментального натхненника, товариша Сталіна. Ви щось чули про людину на ім'я граф Вронський? Незмінний Нострадамус на службі СРСР та Німеччини. Людині була вготована дивовижна доля, адже вона встигла попрацювати відразу на 2 найкривавіших політиків 20-го століття – Адольфа Гітлера та Йосипа Сталіна. Батько Сергія Вронського походив із знатного дворянського роду. Як багато представників аристократії, був розстріляний під час революції. Таке на Росії буває – папу розстріляли, а син пішов працювати на совєти. Коли він був малим, його встигли вивезти в Париж, а потім перевезти до Латвії. Дешевство над ним взяла бабуся, потомственна відьма. В 17 років він вступив на медичний факультет Берлінського університету. Чи збіг обставин, чи він дійсно мав якийсь хист. Але кажуть, що з 20 пацієнтів, котрі були хворі на онкологію, він зміг врятувати цілих 16. Його успіхи були помічені нацистами. Недаремно кажуть, що дуже важливо бути в потрібному місці у влучний час. Гітлер зробив астрологію імперською наукою. Сергій Вронський дуже добре знався на астрології від своєї бабусі Відунії. Поруч з цим слава про цілителя Вронського гриміла звідусіль. Граф Вронський навіть почав навчати складати гороскопи Рудольфа Гесса,
найближчого соратника Путіна, найближчого соратника фюрера. Більше того, саме цей граф сказав Гітлеру про те, що його план Барбароса неминуче закінчиться провалом. Але Гітлеру це не дуже сподобалось. Знаєте, чому він це розповідав Гітлеру? Тому що в конспірологічних книжках пишуть, ще в 1930 році він був завербований радянською розвідкою. І всі ці роки, окрім того, що постачав керівництво СРСР безцінні дані, так ще й відмовляв Гітлера наступати. Подейкують, що після війни в 1947 році граф мав дві особисті зустрічі зі Сталіним. Але пройшли вони не досить вдало. Незабаром Вронського було засуджено за доносом та відправлено до табору. Попри це, схибленість вождів на окультизмі не завершується. Після смерті Сталіна Вронського із таборів дістає Микита Хрущов та відправляє його на роботу до зоряного містечка, де як той сучасний поп розповідає Гагаріну, що не варто ніхіра нажимати на цій станції, корольов українець все зробив, ти просто сиди і кажи там ура, поїхали, і нічого не чіпай. На момент Вронського Сталіну подобався Вольф Месінг, котрого дуже сильно ненавидів Адольф Гітлер, так як Месінг був з єврейської родини. Провів дитячі роки в містечку Гора Калєварна. Батько Месінга сподівався, що їх син присвятить своє життя служінню Богу. Але у юнака з цього приводу були зовсім інші плани. Цікавий момент. Дуже багато всіляких окультистів походять із набожних сімей. Можливо, є якась реакція на постійне насадження якихось не дуже зрозумілих речей. В підліткові роки Месінг втік з рідного дому і сів на поїзд до Німеччини. Приїхавши в Німеччину, він собі зробив кар'єру такого собі провидця-гіпнотизера. Месінг теж пророкував Гітлеру смерть в разі військового руху на схід. В 1939 році Месінг тікає в СРСР. Проводить сеанси масштабного гіпнотизерства. Знаходить відлуння та славу серед простого пролетарського Среди народу. Среди присутствовавших в Хабаровскі на психологічних опитах Вольфа Месінга. Ритуали на той час були досить модерновими і нагадували чимось ритуали сучасного мунтяна. Мракобіс Сталін на славі Месінга та так званому гіпнозі поїхав та зробив його навіть своїм радником. Там починається купання в пантах, оця от вся кровіща, якою зараз балуються Путін і Шойгу. Цікаво, а вони разом приймають ванну, а? Якось на початку 2022 року перуанські шамани намагалися проводити обряд примирення. Шаман Фелікс Рондан та його колеги попросили природу оголосити 2022 рік роком настання кінця ковіду. В якомусь сенсі їм це вдалося. Шкода, але до того моменту вже було побудовано цілий храм сатани, в якому було акумульовано занадто багато скверни. Тому добрі перуанські шамани не змогли нічого протиставити цьому іщаддю зла. Сама ділянка нагадує поєднання декількох сігілів демонів. Ландшафтний дизайн та розмітку території навколо храму було виконано не просто так. Знаки хрестів, полумісяців та пентограм широко відомі в окультній традиції. Безпосередньо територія в декількох метрах від храму прикрашена згорівшими гарматами, танками, окопами та зброєю. Східці, котрі ведуть до храма, виконані з переплавленої зброї Третього рейху. Ступені ми взяли траки від танків німецьких, і там вони в цих ступенях присутствують. В виде сплава. Чи варто вам нагадувати про традиції, котрі панували в середньовіччі, де вважалося за честь виставити біля хати голову переможеного ворога? Російські воєнні храмовники правлять свої служби, стоячи на переможених ворогах. На стінах храму можна побачити всі атрибути совєтської влади, совєтських солдат, Червоної армії, зброї, навіть Путіна і Шойгу. Двері прикрашені стилізованим коловратом. Я знаю, що це коло сонця і тому подібне, але подивіться, цей коловрат стилізовано в більшій мірі під свастику. Да, до речі, в Радянському Союзі в Бурятському окрузі існувала нагорода, котра на собі мала свастику, і це нікого не бентежило до певного часу. Головний бібліарій храму війни Російської Федерації Кирил особисто окраплював, освячував своєю влагою
де потім було виставлено артефакти із особистих речей Гітлера. Таким перуанським шаманам тягатися було важко. Я їх розумію. Ви скажете, а що ж там в Україні? Особисто я вважаю, що чорним кардиналом ПОО проти окультної оборони є маловідомий пан Арестович. Д'явол то є, на самом деле. Пройшовши в 2003 році авторську школу магії «Чоловік серед людей», російського провидця, психолога, масажиста і чакроведознавця Авессалома Підводного. І задній області затилка. Електричний масаж. Пан Арестович отримав диплом в 2010 році, з яким продовжив практикувати безконтактні масажі. Вперше на мапі магічної енергії зірка магістра Арестовича стала помітна після проведення екзорцизму. Значить, мене приглашають в монастир такий під Київщиною, де 4-літній дитина вигибається і кричить так, рев такий. Даже не медвежий, чисто демонський такой, сатанинский. Экзорцист, да, я сажусь на него, смотрю на него, я понимаю, что у него подселение в чистом виде. И вот это вот, то отгонишь этого товарища, то он вернется, то отгонишь, то он вернется и так далее. Но за 4,5 часа мы его нафиг выгнали. В интернете блукає запис процесу экзорцизма над мальчиком, котрий проводит людина в готелі в Москві, дуже схожа на пана Арестовича. Это flash of spanking. Семен. Fucking coming. Fisting. Від екзорциста мальчика. Вишиб демонів, так би мовити, з чорного входу. Арестович закликав провести ритуал на усунення Путіна. Можливо, ви не знали, але в Україні достатньо людей, котрі сповідують віканство. У повідомленні від українських магічних сил вже зібрано коло із 13 відьом. Вже замовляються вівтарні ножі для принесення жертв вищим силам. Я не збожеволів, на цьому каналі таке буває, але це не зараз, можете погуглити. Організатор наголошував, що перша частина та друга частина, котра була вже проведена в квітні, буде мати не дуже великий ефект. Для запобігання перешкоджанню окультної спецоперації, сили проти окультної оборони не повідомляють про третю частину ритуалу, де вона буде проводитися та в який час. Один із інсайдерів розповів, третя частина має конспіративну назву «Кам'яний мішок». Ізоляція ворога, усунення від влади, втрата підтримки найближчим оточенням. Також українські маги закликали своїх іноземних колег підтримати цю ініціативу та приєднатися до заходів. На що вже відкликнулися японці. В Японії масово провели магічний обряд примусу до смерті Путіна. Цей обряд проведено вперше за кілька десятиліть історії країни. Японці брали особливі ляльки, котрі є версією ляльок вуду. Дійство проходило в місті Мацудо. Згідно з обрядом, ляльку прибивають до дерева всередині синтоїстського святилища між першою та третьою годинами ночі на церемонії. Назва церемонії прикольна. Усі майтокі майрі. Стандартним прокляттям, що накладається, варанінге, вважається смерть. В одній із ляльок у храмі Масудо також був вкладений аркуш паперу. Всередині нього повне ім'я Путіна. Путін курва! Поточний вік, дата народження, все написано японською мовою, а також повідомлення. Молюсь на його смерть. Астрологи, цілителі, навіть сатаністи. Які дивні люди тільки не стояли за спинами відомих вождів. Давайте я вам розкажу про прокляття Текумсе. Згідно з ним, кожен американський президент, обраний в певний рік, помре або буде вбитий до закінчення терміну президентських повноважень. Можна списувати це на співпадіння, але прокляття діяло. Сім колін. Першим, хто зміг уникнути цього прокляття, був Рейган. Але на нього теж був замах. А до нього 200 років були замахи. Так, це може бути співпадінням, але ж так би і жити було нецікаво. Без магії.
Під час президентства Рональда Рейгана його правою рукою та таємним радником була астролог Джоан Куїглі. Офіційно до неї ходила Ненсі Рейган, яка потім переказувала всі прогнози своєму чоловікові. Магічка Рейгана народилася в 1927 році в заможній американській родині. Здобула чудову освіту в приватній школі, після чого закінчила коледж Вассара. В той час вона починає захоплюватися астрологією. Потайки від всіх вона записується на курси віщунки Джером Пірсон, яка навчила її розбиратися в небесних світилах, будувати гороскопи. Джоан починає вести колонку в одному із журналів, писати книги та займатися приватними практиками. Коло знайомих Джоан дуже сильно розширилося. Одним із її клієнтів був Мерв Гріфін, дуже відомий на той момент телеведучий, котрий і познайомив Джоан з дружиною Рональда Рейгана. Подейкують, що всі ключові дати в своєму житті Рейган намагався устаткувати з астрологиною. Інаугурацію або операцію, котру мав перенести Рейган. Можливо, саме завдяки устаткуванню дат з Джоан Рональд Рейган вижив після того, як на нього було скоєно замах. Якось Джеральд Гарднер описував випадок, коли 1 серпня 1940 року всі відьми Британії зібралися на березі Ла-Маншу, щоб зосередити всі свої сили для того, щоб зупинити Гітлера. Алістер Кроулі – ідеологічний консультант Гітлера. Майбутній темний маг народився в добропорядній британській родині. Його батько був заможним власником броварні, а мати – набожною протестанткою та домогосподинею. З дитинства настільною книгою Алістера була Біблія. Але неслухняний і зухвалий хлопчик досить рано почав ставити дуже незручні питання і висловлювати великий скептицизм щодо традиційної релігії. Дійшло до того, що в якийсь момент його мама назвала свого сина звіром 666. Алістерові це так сподобалося, що незабаром він почав всім казати, що це його ім'я. Алістер Кроулі, the man who called himself the Beast 666. Кинувши коледж, майбутній маг Гітлера відкрив для себе езотерику, середньовічну кабалістику та східну демонологію. Якщо хтось не бачив випуск по демонології, він буде десь там або в описі. Подейкують, що в той час молодий Алістер почав практикувати криваві жертвоприношення тварин та окультні сеанси, а також створив власне вчення і сатанинську секту. Радикальний підхід до релігії знайшов відгук в серці Адольфа Гітлера. Найсильніше враження на майбутнього фюрера справила «Книга законів». Ще її називають «Чорна біблія Алістера Кроулі», але хай буде «Книга законів». Після цього Гітлер вирішив, що хоче бачити цього мага як свого союзника. Які чудові паралелі! Сатанист, котрий покладає великі надії на фашизм, котрий тільки зароджується, бачачи в ньому ефективний інструмент для створення нового досконалого світу. Алістер Кроулі консультував нацистську верхівку, стояв біля витоків створення окультної організації Третього Рейху. Про Анне Нербе, мабуть, всі чули. З часом фюрер почав відчувати себе дискомфортно зі славою Алістера Кроулі поруч і почав відсторонювати від себе цього божевільного мага. Алістер відповів, що німецький лідер виявився магом, який не зміг зрозуміти справжню суть таїнства. Знаєте, я б не відносився дуже глузливо до всіх цих дійств, оскільки Росія – це дрімуча, неосвічена країна. Вони освячують ракети, вони іконою на гвинтокрилі намагалися тушити пожежі. Тому, як мінімум, деморалізуючий та застрашуючий ефект це дійство буде мати. Магічні мислення. Людина не спирається на логіку і фізичний світ навколо неї. Всі причинно-наслідкові зв'язки встановлюються на основі віри в те, що символічна, психічна і якась метафізична реальність впливає на справжню фізичну реальність. На допомогу приходять всілякі гадалки, ведуни, патріархи Кирили. Віра у всесильність думки, ритуалу або якогось всесильного числа, дати, на котру присвячують якісь особливі події.
є частиною заперечення дійсності. Необхідність психологічного захисту, коли Путін не певен, що зможе вбити всіх українців. Йому потрібно захиститися психологічно від травми, якщо йому це не вдасться. Ви можете й самі помітити це магічне мислення в дорослих людях навколо вас. Точно зустрічали людей, котрі впевнені, що реальністю навколо керують приховані сили. Масони, більдербергський клуб або власні сновидіння, ритуали і обряди. Можна вичитати в інтернеті, що подібний тип мислення – це нормальний крок в розвитку людини. Дитина вірить у всесильність матері. Але якщо людина застрягає в такому мисленні на все життя, це якась патологія. Селекцією на Російській Федерації протягом 300 років відібрали 140 мільйонів застрявших в магічному мисленні людей. Вони готові вірити в богоданність влади Путіна, птахів з біологічною зброєю, в те, що нас атакує США і так далі по списку. Росіянин ув'язує ритуал і віру з реальністю, котра не бажає вкладатися в рамки його магічного світу, що викликає порушення причинно-наслідкових зв'язків. Один із прикладів. Росія напала на Україну. Але війна почалася, тому що Україна не здалася з самого початку. В нормальній голові це не вміщається. В голові росіянина – ізі-катка. Відповідно, спільну мову з магічними істотами неможливо знайти, якщо ви не сповідуєте їх тип мислення. Всі доводи і логіка в їх світі не присутні. Мракобісся було завжди, і альтернативою до нього є критичне мислення, котре штовхає людство в майбутнє. Перевірте себе, якщо ви усвідомлюєте проблеми і бачите зв'язки між подіями без перестрибування через фактори, котрі руйнують вашу картину світу, якщо ви помічаєте факти, котрі суперечать вашій власній думці, і добираєте контраргументи, котрі можна перевірити напевно, скоріше за все, ви не дуже магічна істота. Але дрімучі суспільства, такі як Росія, навіть критичному мисленню домалювали якесь своє визначення. І саме ви, ті, хто живе в реальному світі, ті, хто бачить, що летять ракети, що вмирають люди, будете для людей, котрі живуть в магічному суспільстві, людьми, у яких відсутнє критичне мислення. Людина, котра застрягла в магічному мисленні, відкидає все, що дійсно може довести хибність її світогляду. Тут починається сліпа віра, за яку вони будуть вбивати, в якій вони будуть жити погано, і відкидати реальність. Тільки психотерапевти, психіатри або якась професійна людина-лікар може з цим щось вдіяти. Боротися з цим можна виключно силою. І ні в коєму разі, я повторюю, ні в коєму разі не підписуйтесь на цей канал до того моменту, як переглянете якісь інші відео, тому що відео тут дуже різноманітні. Зустрінемось або не зустрінемось. А можливо, десь за межами цього всесвіту ми всі колись будемо зустрічатися.